м'ясо, овочі, солодощі та ліки. У Луцьку збирають сухпайки для бійців АТО. Вони двох видів на одну чи дві доби. Зручні та поживні розробив набори турист зі стажем, який знає, що краще в польових умовах. Збирають необхідне для пайків у місцевих супермаркетах. Також продукти звозять благодійники, розповідає Катерина Курбанова. Воякам на здоров'я. У Луцьку збирають сухпайки армійцям на передову. Набори двох видів на одну або на дві доби. Разом із необхідними продуктовими компонентами в пайок кладуть ліки та підручні засоби. То, що більше сухпайок, хватає на дві доби, на 5 прийомів пищі. Ті, що менші, то, відповідно, 1-2 прийоми пищі. Великий пайок складає, як відомо, що дорослому мужчині треба від 2 тисяч до 4,5 тисяч калорів. Цей пайочок має 5 тисяч калорій. Пайок складає в собі 22 компонента продуктових і 11 компонентів таких допоміжних, тобто там якісь вітамінчики, соки з піршу можна було щось розігріти, водичку нагріти, сирники. Автор унікальних волинських сухпайків – турист із 10-річним стажем. Чоловік точно знає, що потрібно військовим на передовій, аби було поживно та зручно. Павло Савчук досліджував набори різних країн і лише тоді склав волинський. У сухпайок кладуть навіть жувальну гумку. Виявляється, вона допомагає збільшити на 10% увагу і пильність бійця. Пробували збалансувати, щоб були все-таки баланс там білки, там вуглеводи, жири, щоб був баланс і по якимсь мінеральним там компонентам. Якщо людина потіє чи в неї сильна втома, то в неї з потом виходить мінеральні солі, наприклад, калій. Людина дуже різко тоді починає відчувати втому. І для цього є горішки. Є, наприклад, там якісь поживні батончики, там мед, там цукерки, казінаки. Консерва м'ясна? Є. Консерва паштет м'ясний? Є. Рибні консерви? Є. Продукти збирають по луцьких супермаркетах. Згодом формують у сухпайки. Найбільше бракує консервованих овочів, а також каш і м'яса. Допомогти придбати таку швидку і корисну їжу для військових на сході активісти просять усіх небайдужих. Ми хочемо внести свою лепту по мірі можливості. Ми мало що можемо зробити. От, ну, хоча б ребята там на фронті отримують їду нормальну. І, ну, хоч будуть знати, що їх цінять, їх чекають, в них вірять. Ідея підтримки рідної армії об'єднала волинян. Зручні продуктові набори складають усі, хто має вільний час. Допомагають і переселенці з Криму та Сходу. Активісти вже зібрали 1,5 сотні сухпайків. Невдовзі їх доправлять українським солдатам. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, «Факти ISTV».